16 жовтня баскетбольний клуб «Хімік» розпочне змагання у розіграші Єврокубку. Южинська команда потрапила до групи F, де її суперниками за вихід у наступний раунд будуть Чорногорська Будучність, грецький ПАОК, угорська Альба, турецька Анкара та Ніжній Новгород з Росії. Ну, я думаю, що на Єврокубці слабких команд немає. Ну, трудно в даний момент сказати, у нас саме сильна група, да, чи ні. Тому що завжди є бюджети команд, які міняються год от год, є комплектація состава, да. І третє, є як команди, ну, вместе игроки сплачаються, як і создаються команди. Да. Так що в даний момент трудно сказати, але я думаю, що група сильна, як і всі остальні групи. Перший матч наш клуб зіграє на виїзді в Туреччині проти Анкари. Суперник южнівців також провів усього одну гру у національному чемпіонаті і теж святкував успіх. Турецька ліга, особливо за останні роки, показала, що вона одна з сильніших ліг Європи. І по бюджетам клубу, і по уровню виступлення, і по ігрокам, які підписують в турецьких клубах контракти. Да. Так що я думаю, що команда однозначно сильна, хороша, без слабких сторон. Кожна із позицій є опитний майстра, індивідуально сильні ігроки. Усього у рамках групового турніру Єврокубку БК «Хімік» зіграє 10 матчів. До наступного раунду вийдуть три кращі команди з кожної групи. Перед южнівською командою поставлена задача потрапляння до цієї трійки. Карліс Мужнікс, який має досвід участі у цьому турнірі, вважає, що всі 6 команд є претендентами на вихід. І зараз важко відзначити фаворита. Кожна із команд складає силу, да, і серйозно, і треба бути концентрованими і готовими. Играть с любым из этих противников. Но конкретно сказать, кто сейчас фаворит, это трудно, это покажут ближайшие игры. Да. Я как тренер, конечно, ставлю задачу перед собой, естественно, перед командой, бороться в каждой игре за выигрыш, да, и буду настраивать так и свою команду. Усі гравці «Хіміка» перебувають у доброму гуморі та стані та налаштовані лише на перемогу. На жаль, пряма трансляція з Туреччини не планується. Проте всі інші виїзні матчі «Хіміка» южнівські вболівальники зможуть побачити у прямому ефірі на телеканалі «Спорт-1».